радіємо сьогодні у повноті наших сердець із того, що можемо бути сьогодні тут, у Княжичах, у цьому славетному храмі Пресвятої Трійці, і можемо святкувати праздник трьох святителів, які є особливими покровителями цієї семінарії. Про цю семінарію мріяв блаженної пам'яті блаженніший Любомир. Він був тим першим початківцем на цьому місці у формуванні наших братів-семінаристів. Минуло вже багато років, і сьогоднішній день показує нам, як мрії, які приходять від Бога, мають своє звершення. Сьогодні храм є повний Божого люду, і водночас храм є повний священників. Багато хто із них у цих стінах свого часу здобували знання, зростали у вірі, у пізнанні Бога, і сьогодні вони є світичами Божої любові по численних місцях нашої великої України. Ви є світлом світу. Христос, кажучи ці слова, думав про кожного із нас. Бути світлом означає дуже багато. Перш за все, бути світлом означає посідати джерело того світла. У цих стінах наші брати-семінаристи, зростаючи, мають можливість не тільки пізнавати щось про Бога, але кожного дня, і зранку, і ввечері, і вдень, і вночі, вони мають можливість бути тут, поруч із Богом, пізнаючи Його самого, зростаючи разом із Ним у тих глибоких духовних стосунках, у тій великій любові, яка зрештою стає джерелом світла у їхньому житті. Сьогодні для ректора цієї семінарії є великий праздник, домашній праздник, коли батько збирає своїх дітей і втішається тим, що діти виросли і сьогодні є гордістю цілої церкви. Сьогодні тут є присутні священники із центральної частини нашої великої України, із півдня, із півночі, із сходу. Там, де церква сьогодні їх посилає бути світлом, бути знаком надії і бути знаком великої, невтомної Божої любові. Радіємо сьогодні з того, що колись велика дружба трьох простих людей – Василія, Григорія, Івана – допомогла їм стати великими світичами у Христовій Церкві. Завдяки своїй любові до Бога, своїй спразі пізнавати Його і поруч із Ним зростати у Його любові, у Його мудрості, у Його світоглядному баченні, вони не могли більше мовчати. Власне, дуже часто є так, що коли ти когось любиш, ти всім своїм єством намагаєшся поділитися глибиною цієї любові з усіма тими, кого ти зустрічаєш. Так було і з кожним із трьох святителів. І їхня блага вістка про Бога, якого вони пізнали, з яким вони жили і якого любили, вона була настільки сильною, що потім, через багато століть, вже по їхній смерті і по їхньому переходу до вічності, люди почали сперечатися, хто із них є найбільший. І тоді вони з'явилися і сказали, що ніхто із нас не є кращий. Ще за туземного життя ми любили Бога з великою силою, і ця любов до Бога, вона єднала нас. Вона не виставляла нас кращим один за одного, але навпаки лучила нас у своїй любові. І такими хочемо лишатися також у вічності для всіх тих, хто знає нас. Їхній приклад любові. Любові до Бога, яка стала світлом,
для їхнього життя, а відтак світлом для всіх тих, кого вони зустрічали. І відтак по багатьох століттях аж до сьогоднішніх днів світлом для кожного із нас. І водночас сила їхньої дружби, зроджена у Божій любові, допомагає творити єдність. Сьогодні наші брати є тим свідченням тої Божої любові вже колись у 4 столітті голосно засвідченою трьома святителями. Сьогодні кожен із них є ще таким трохи одинаком по різних частинках нашої України і водночас великим приятелем усіх інших, поруч із якими зростав. Сьогодні, вертаючись у ці стіни Київської трьохсвятительської духовної семінарії, кожен із них знову вертається до спомину тої Божої любові і Божого тепла, яка постійно, безустанно допомагала зростати, захоплюватись, надихатися, пізнаючи Бога. Сьогодні тут дякуємо Богові за дар життя. Сьогодні тут дякуємо Богові за дар тих численних покликань, які, немов ті апостоли, розходяться по цілому світу і голосять добру новину. Радію також із того, що сьогодні на цій святій літургії буде також поставлений у диякони ще один брат, ще один випускник цієї семінарії, для того, щоб відтак, від сьогодні і по завершенні свого туземного життя голосити добру новину про Божу любов на цілому сході України. Хай Господь надихає наших братів, хай допомагає їм, споглядаючи взірець тих трьох святителів, віднаходитися у них, помічати, як їхня палка любов до Бога стає моєю палкою любов'ю до Бога. І дивлячись на їхню відвагу, помічаючи, що єдиний страх, який вони мали, це страх Божий, власне, хай ця відвага також надихає і стає тим стержнем для життя і служіння кожного із них. Бог мріє. Бог мріє також через кожного із нас сьогодні. І Бог продовжує кликати у цей виноградник своїх працівників. Сьогодні поручаємо також молитві цілої церкви прохання про численні і святі покликання, бо без них дуже важко. Сьогодні, мандруючи по східних околицях нашої великої України, відчувається така потреба добрих пастирів, які можуть прийти і сказати: «Бог є поруч із тобою, Бог тебе любить, Бог тебе береже». Дякуємо Богові. Дякуємо за цю невтомну працю і батьківське служіння усіх священників, сестер, монахів, які тут кожного дня супроводжують зростання у покликанні кожного брата. І просимо, аби ця Божа любов ставала щораз більшою і щедрішою у нашому житті і у житті цілої України. Христос рождається!